Фланг. Сейчас нужно ее обострять. Ну вот, видите, ни в коем случае не довольствуемся. 1-0. И у нас была возможность сейчас атаковать. Свалили Кимич, но... У команды с Беларуси. Знов довга передача на лідера Емуєдже. Емуєдже обігрує, ну, багато. Ну і чи втомився Мінськ атакувати? Чи ні? Побачимо. Ну ось тут. Все ж таки догравати матч потрібно, тому що глядачі прийшли подивитися на яскравий жіночий футбол, емоційний, класний футбол. Ну, і...